резолюція до українського народу, звернення з'їзду, 10-го з'їзду радикальної партії до української громади, до міжнародної спільноти щодо знищення парламентаризму в Україні. Ми заявляємо, що в Україні відбувається розгортання політичних репресій з боку президента Порошенка і прискорений рух влади до авторитарного режиму і знищення парламентаризму. Такий розвиток подій є закономірним результатом антиукраїнської зради у верхівці української влади, що проявилася, зокрема, у стінах Верховної Ради України 31 серпня 2015 року під час голосування змін до Конституції. Сьогодні режим Порошенка поповнив когорту з кількох сотень патріотів, новітніх політичних в'язнів, одним із своїх найбільших активних політичних опонентів, давнім борцем з олігархічною мафією та путінською п'ятою колоною Ігорем Мосійчуком. Нагадаю, слідчий комітет Російської Федерації вважає Мосійчука військовим злочинцем за його участь у визволенні Маріуполя від московських окупантів. Водночас, у своєму прагненні політичної дискредитації та розправи над своїми політичними опонентами, найперше радикальною партією та її фракцією у парламенті, Порошенко цинічно і зухвало порушує основоположні права людини, засади демократії, конституції і законності та знищує парламентаризм в Україні. 17 вересня 2015 року у Верховну Раду України був внесений суд Лінча, а частина народних депутатів вмілими маніпуляціями та нагнітанням пристрастей були перетворені на натовп дикунів, які у радісному збудженні під гигикання лінчували одного із своїх колег, не давши йому навіть слова на свій захист. Апофеоз свавілля, коли без дотримання норм закону і прав людини народного депутата звинуватили у злочині і без будь-якого права на захист та обговорення позбавили недоторканності і дали згоду на його арешт, все це виглядало як справжній напад божевілля. З цією метою у сесійній залі була навмисне створена атмосфера істерії, щоб більшість депутатів у стадному пориві були загнані в пастку тотального беззаконня, в якому вони покірно стали співучасниками злочину влади. Петро Порошенко у своєму цинізмі пішов далі у знищенні парламентаризму, ніж Кучма і навіть Янукович. До такого свавілля не доходив жоден попередній авторитарний президент. Янукович під час Майдану мав намір незаконно арештувати в залі Верховної Ради за таємно внесеним генпрокурором Пшонкою поданням низку лідерів Революції Гідності, зокрема Турчинова, Парубія, Кубіва, Пашинського і мене. Однак навіть тоді цього не відбулося. Цинічне судилище, яке відбулося у стінах Верховної Ради, стало безпрецедентним за усі 25 років українського парламентаризму. У такій попередній утаємничості, з такими грубими порушеннями законодавства і усіх міжнародних правозахисних норм не позбавлявся депутатської недоторканності жоден депутат жодного попереднього скликання українського парламенту. Фракція Радикальної партії безумовно, категорично засуджує корупцію, хабарництво та злочинну діяльність високопосадовців, кого б це не стосувалося. І якщо наш колега по фракції Ігор Мосійчук дійсно здійснив злочин, він має понести за це передбачену законом відповідальність. Однак, якщо правда дійсно на боці Порошенка, Шокіна і Гройсмана, і влада має неспростовні докази, а не здійснює цинічну провокацію та грубу фальсифікацію для дискредитації політичних опонентів, то чому вона діє у такий зухвалий протизаконний антиконституційний спосіб? Чому нехтує азами верховенства права та демократичної процедури? Ми заявляємо, що своїми провокаційними діями та цинічними маніпуляціями, зокрема 31 серпня та 17 вересня, режим Порошенка переслідує низку далекосяжних цілей. По-перше, вони спрямовані на дискредитацію патріотичних політичних сил, передусім нашої команди Радикальної партії, які чинять зростаючий спротив авторитарному режиму Порошенка, що став реінкарнацією Януковича, а також руху влади до нової диктатури та антиукраїнській зраді на догоду Путіну та Росії. По-друге, вони спрямовані на приключення уваги суспільства з реальних фактів масштабної корупції, розкрадання державних коштів, обкрадання народу та прискореного збагачення з боку олігархічних
політичного клану Порошенка, в яких фігарують суми у сотні мільйонів та мільярди гривень. Саме на таких кричущих фактах наголошують депутати-радикали. На прикладі дії режиму Порошенка вчергове можна пересвідчитися в правдивості народної мудрості про злодія, який голосно кричить «тримай злодія», щоб відволікти увагу від себе. По-третє, дії Порошенка спрямовані на руйнування парламенту як представницького органу народовладдя та оплоту демократії в Україні. Метод пов'язування кров'ю свого колеги-депутата режим Порошенка використовує за прикладом злочинного світу для створення слухняної більшості у парламенті з тим, щоб її власними руками відпрацювати метод знищення будь-якого депутата-опонента та сформувати умови для диктатури Порошенка. Відбувається формування і наступ контрреволюції на чолі з Порошенком, який примазався до Майдану та Революції Гідності, ошукав українських виборців і нині очолює повзучий державний переворот. Від підкупу, шантажу, залякування і погроз політичним опонентам режим Порошенка перейшов до конкретних політичних переслідувань. Водночас це заминує агонію режиму Порошенка, оскільки він втратив відчуття реальності. Будь-які спроби реанімації авторитаризму в Україні, спроби ламати через коліно незгодних патріотів в парламенті та суспільстві приречені на поразку. А відлік часу для влади в Україні після Майдану і Революції Гідності прискорений у рази. Звертаємося до усіх українських патріотів, усіх демократичних політичних сил об'єднати зусилля на захист основоположних прав людини, демократії, Конституції України, на захист соціальних та економічних прав громадян, на захист незалежної і соборної України. Делегати 10-го з'їзду Радикальної партії, хто підтримує резолюцію, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно.